Вітаю вас, друзі. Приємно з вами знову поспілкуватися. Як завжди, у цій порі у нас цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні 100% буде саме така, тому що у нас сьогодні дуже почесний гість. Чесно, це велика честь, коли такі люди приходять до студії. Чому? Ну, по-перше, тому що це просто боєць Збройних сил України, а зараз, ну, це, не знаю, знаєте, як приналежність до, ну, як любить казати мій друг Іван Семисюк, знаєте, воїнства архістратига Михаїла, я би навіть сказав, який б'є ворожого змія. Але в даному випадку тут питання не тільки в цьому, а й в тому, що ця людина, ну, я думаю, ви, якщо хоч трошки цікавитесь тим, що відбувається, ви бачили цю людину, може, ще і насправді до 2022 року, коли він теж воював і вже тоді був на фронті, коли ще для великої частини людей у нас в країні війни не існувало. Але фішка в тому, що після оцієї знаменитої фотографії, яку на початку лютого під час чергового великого обміну була зроблена, коли цей шановний пан стояв з яблуком в руці, і цю фотографію зробив, якщо я не помиляюся, Андрій Качо. От, ну, його, напевно, обличчя побачили всі. І саме так, це пан Максим Колєсніков, військовослужбовець Збройних сил України, людина, яка зовсім нещодавно повернулася з полону, і яка от якраз і була на цій знаменитій світлині з яблуком. А ще це дуже відомий до війни маркетолог і людина, який дуже є про що розповісти насправді. Привіт, пане Максиме. Привіт, Богдан. Щиро дякую ще раз, що ти знайшов час прийти, і це, повторюся, велика честь. До речі, ти то яблуко вже з'їв після того, як його сфотографував? Звісно, ще не одне, я яблуко з'їв. Ладно, не буду питати, що це була за ця, бо я думаю, без різниці. Єдине, от хотів тебе спитати, скажи, будь ласка, такий момент. Ну, тобто, я все-таки хочу, якщо можна, то буквально трошки про обставини, як ти потрапив в полон. Буквально трошки, це не суть важливо. Тобто, з початком війни ти одразу був мобілізований, і тебе відправили під Київ захищати там, не будемо казати, що, я думаю, не варто говорити. Так. І, ну, буквально пару слів розкажи, будь ласка, як так вийшло, що тоді в кінці березня ти, на жаль, потрапив в полон? 24 лютого, як ти вже казав, я потрапив в Збройні Сили, як це і мало бути в такий день. І ввечері того дня я в складі свого підрозділу виїхав на локацію, яку ми обороняли, мали охороняти в Київській області. За кілька днів там почалися бої поруч спочатку з нами, потім вже безпосередньо в нашій частині. Ми опинилися в оточенні, і ми не знаємо саме точних обставин. Я чув принаймні дві версії, чому росіяни кинули проти нас достатньо великі сили. Проти нас достатньо невеликої частини, яка була частиною зв'язку. Вони кинули, спочатку до нас заходили там спецпідрозділи в супроводі двох танків. Один танк ми їм спалили. І за тиждень, який вони нас дуже щільно обстрілювали, там в нас впало три калібри, там в нас літачок кілька разів прилітав. Взагалі, достатньо невелика кількість там було людей. Це нас дуже дивувало, чому така увага, до така вас, увага саме до нас. Але так чи інакше, 20 березня вранці, в 6-й годині ранку, у нас почалася атака і штурм. Після того, як був, ну, майже повністю цілий день було обстріл 19-го, 20-го вони зайшли до нас вже чотирма танками. Підрозділ спецназу зайшов в супроводі ВДВшників і при підтримці мотострілків. У нас було менше ніж 80 людей, і ми не могли зрозуміти, що взагалі відбувається. Бій тримав більш ніж 8 годин, і після цього, коли в нас були вже достатньо великі втрати, в нас не залишилося нічого протитанкового, командир вирішив, що подальше продовження бою – це тільки втрата людей, бо у нас вже були загиблі і в чималій кількості поранені, і він вирішив, що ми здаємось полон. Так я в нього потрапив. До речі, от коли вас брали в полон без ексцесів? Взагалі, то було найм'якіший день і по відношенню всьому, тому що спецназ, який саме нас брав, вони одразу нам сказали, що хлопці, типу, ми нічого не з вами робити не будемо. Командир прийшов, сказав, що він командир. Звісно, він називав ім'я, він назвав свої позивні і сказав, що вони з нами з полоненими не воюють, в них присяга своя, в нас своя, там, типу, мужики. Ніхто вас не троне, бити не буде, там, вбивати ми вас не будемо, сидіть спокійно, тихенько, і все буде добре. І з ними було насправді спокійно, вони нас не чіпали, навпаки, дали там поїсти, і це не було якийсь такий. Набагато погіршилось все, коли приїхала Росгвардія наступного дня, ось ті продовжили з нами воювати, бо вони
справжньому бою участі не приймали, а ось вирішили повоювати вже з полоненими. І вас одразу вивезли в Білорусь? Нас повезли в Білорусь, так, да, на Ровлю, це біля кордону. Нас везли, я сам їхав на полову в автозайку і не бачив віконця. Мені товариші сказали потім, що хтось бачив попереду палатку з Червоним Хрестом, тому, можливо, що ці розгвардійці вирішили, що там якийсь пост є, і вони розвернулися, і замість того, щоб їхати там десь 2-3 години до кордону, ми їхали більш ніж 6 годин, бо ми їхали шляхом якимось непонятним. Тобто ми дуже довго плутали, потім проїхали крізь Чорнобильську станцію, тобто ми отакими шляхами їхали, незрозумілими. І потім ми приїхали в фільтраційний табір на Ровлі. Там був якийсь склад заброшений, там стояло дуже багато техніки спаленої москальської, яку вони туди звозили, ну, може, там намагалися її поремонтувати чи щось. Ну, було видно, що все постраждало достатньо. Там двоє суток, поновлення анкетних даних, бо вони десь пролюбили наші документи, з нами не приїхало жодного військового квитка. Ну, слава Богу. Так, да, і слава Богу, насправді. Ось, вони записали, хто ми звідки, з яких частин, там намагалися знайти серед нас одразу нацистів. Вони робили... А як їх шукали, пробач, мені цікаво. Татуювання. А, татуювання. Татуювання. Я не скажу, що це допити, це, скоріше, було там опитування. Це була, по суті, одна з перших таких великих здач в полон з нашого боку, тому вони одразу про це повідомили своєму телеканалу «Зірка». Mm-hmm. Я дізнався потім вже від знайомих, від друзів, що нас показали саме вони. Я бачив, що там іде зйомка, і коли питали татуювання, я вирішив, що це, можливо, шанс якось промаякувати своїм рідним, тому що ми просили про зв'язок, якісь телефони нам в цьому відмовили. І ось вони мене запросили на інтерв'ю, показали мені якісь там обрізані сюжети з українського телебачення. Ну, я монтаж, що таке монтаж, знаю по своїй роботі, я бачу, як це було, ну, топорно, просто там так зроблено, ручки да, криві. І ось вони показали і кажуть мені, ну, це ж нацизм, це ж нацизм. Ні, це не нацизм. Вони дуже цікавились. Коли я сказав, що я з Донецька, вони мені намагалися спитати, як вас там, вам не давали жити нормально? Ви ж проклятий про російськомовний, так. Я казав, та ні, такого нічого не було. Ну там же у вас во Львові рускоязичних їдять. Ну щось типу такого. Я не підтвердив. Взагалі вони зрозуміли, що там з мене багато не витягнеш. Тому в сюжеті щось сказали, типу, що ось нацист не зазнається, але вони... Що з Донецька не сказали, да, ти родом, так? Да? Так. Да. Ну, там я його повністю не бачив, потім його заблокували. Я бачив певну нарізочку, яку мені там встигли зробити. Але це було достатньо, так, ну, їх намагання такі прозорі і смішні. З іншого боку, єдине, що добре в цьому, що я так розумію, тебе твої рідні змогли побачити так, і знати, що ти живий і здоровий. Так, це було кружним шляхом, у мене були знайомі з Казахстану. Вони побачили, ну і пішла інформація, отак от кругами знайшли це. Так, а далі тебе відправили в глиб Росії? Далі мене відправили, ну не тільки мене, всіх нас відправили в Новозипків, це таке містечко в Брянській області. Це дуже багато хто там сидів, я бачу. Да? Вона поруч з кордоном, це найближче, і вони туди нас привезли. Туди везли з Гостомеля, в них на Гостомелі була теж свій фільтр, там було багато більше навіть, ніж військових цивільних, там на холодильнику в Гостомелі вони були, і їх завезли так само туди, в Новозипків. І вас взагалі, от разом з цивільними сажали без різниці, просто типу, українці і все? Саме мене з першою частиною людей тільки військових, але в нас не вистачало на два повних автозаки, тому додали до повноти двох автозаків, додавали і цивільних. І хто це були? Цивільні? Це були люди абсолютно різні. Здебільшого, там були дві жінки теж, які були. Одна вчителька і одна волонтерка. Вчительку взяли за претензії там до російських військових. Були люди похилого віку, достатньо там були два чоловіки. Ну, один з них був зі мною в камері, йому було 65 років, і його був сусід, якому 72 роки. Вони йшли по селу, і вони йшли до свого товариша, який кілька днів не виходив на зв'язок. Вони вирішили його провідати, навідати, дізнатися, як там, чи він там живий. Вони вже знали, що як ти по дорозі, якщо побачать, то росіяни можуть діставати. То вони пішли городами, але їх побачили, сказали, ах, ви городами ходять. Ну, і їх взяли. Наводчики. Так, да, так, так, так.
І при тому, що вони вже знали, що відбувається, вони йшли без телефонів навіть, але все одно. Були люди там 56-60 років, ми спілкувалися, просто була якась така верста така, ну, люди такого старшого віку чоловіки. І було достатньо багато молодих, там 23-27 років, хлопці, які біля Іванкова жили, вони шукали місце, де можна по телефону поговорити, батькам хотіли подзвонити, ну, і все, їх прихватили двох, вони на велосипедах їхали, і їх просто по дорозі на зустріч їм їхав БТР, і зупинили, і посадили, і повели. Отак хапало людей. Або було якась різниця в ставленні до військових і цивільних, чи вони взагалі не розрізняли? Спочатку ніякої різниці однаково. Потім до цивільних навіть погіршилося через те, що з військовими все вже було більш-менш зрозуміло. Ну, нас всіх провели через їхню процедуру ідентифікації. Вони взяли всіх відбитки пальців, взяли ТНК, тест ДНК, взяли, зробили скринінг облич, да, і по базі погнали обличчя, татуювання. Всіх, да? Абсолютно всіх. А ще була одна штука, я не чув в інших тюрмах, це було саме в нас. Можливо, десь щось було, просто не чув. Була така камера велика, схоже, ну як, схоже на душову кабіну чимось, але вона вся була утикана відео- і фотокамерами, і нас привели всю камеру людей і опитували, хто де народився. Ось всі, хто народилися західніше Житомира, їх всіх фотографували. Наскільки людей було, Івано-Франківськ, Тернопіль, Луцьк, їх туди заганяли в цю камеру, і там, ну, ми не дивилися саме, що там відбувається, але було видно, що там спалахи, тобто там спишки працювали. І їх фотографували додатково ще там якісь ці штуці. А ну, хто народився, Київ, як я, Донецьк, там було Запоріжжя, Херсон, їх не фотографували в цій штуці. Злий бандерівці чи що там? Агенти? Щось в них була там. Це була така відмінність, що тільки по місцю, де народився. Так ось цивільні і військові. Коли було вже зрозуміло, що ми йдемо на обмін, тобто ми пройшли це ідентифікацію, не були знайдені нацисти, якісь там жахливі бандерівці, яких під суд там вони хотіли віддати чи щось, то цивільним навпаки стали говорити, якщо ти цивільний, що ти тут робиш? Намагання пояснити, що людину просто взяли з вулиці, вони це не хотіли вірити, не хотіли про це чути. Якщо тебе забрали, то ти в чомусь винний, а якщо ти винний, то ти брешеш мені. Ну і так далі. Да. І через це ставлення було навіть гірших. Ну потім, коли вже пішли обміни, вже достатньо зосени вже цей процес, ну вони були раніше, просто з нашого СІЗО вони восени так більш-менш щільно почалися, ну, uh-huh. принаймні регулярно, то ну, там вже вони трошки заспокоїлися. До речі, хотів спитати, в цьому СІЗО були тільки ви, тобто російські кримінальники вже ні, не було поруч? Ні, тільки була обслуга, там були ці баландьори, прибиральники, вони були зеки. На uh-huh. коротких строках, там за наркотики. Ну, а ви з ними якось спілкувалися, вони щось, чи... Ні, вони, ну, були такі випадки, коли вони там намагалися типу жартувати над нами, там щось таке. Коли були вертухаї, які з цими зеками спілкувалися, були молоді, ну вони ж там одного рівня. Тобто вертухай — це людина, яка СІЗО, яку послав від тюрми. Да. Вони такі самі, вони дуже добре там розумілися між собою. То вони над нами намагалися якось приколюватися. Ну, здебільшого дуже топо. І це все спілкування, яке у нас було. Так, ну не можу не спитати про допити, тобто, що було, ну, із того, що можна розказувати. Як ви розумієте, друзі, ми не будемо з паном Максимом гнатися за подробицями зайвими і так далі. Я просто нагадую, кожного разу, це я своїм колегам передаю привіт, коли ви берете інтерв'ю людини, яка щойно прийшла з полону, ви маєте розуміти, що кожне слово, яке ця людина скаже, потім може сказатися на тих, хто ще знаходиться в полоні. Просто пам'ятайте про це, коли ви питаєте щось. Вибач, ну це я просто... Нічого, я це дуже добре розумію. Ну, знаєш, які дискусії на цю тему йде? Що питають, що не питають? Так ви журналісти, так і що ви журналісти? Ну і так далі. Так от, що за допити, що було, що питали? Ну, от все, що можна розкажи. Два типи допитів в нас, принаймні, було так. На самому початку перший тип допитів – це допити від слідчого комітету, який має якусь кримінальну справу. Це прокурори, типу? Так. Це типу прокурорів, військовий підрозділ цього слідчого комітету, в них якась є карна справа з приводу подій 2014 року і подальших подій на Донбасі. Ось вони питали, чи приймали ми участь в державному заколоті, чи погано ми відносилися до законообраного президента Януковича.
Чи були ми членами якихось радикальних організацій, чи приймали участь в Майдані? Ну, АТО, і звичайно, там. АТО, АТО, так, так, так. І про тебе чи... вони так і не дізналися? Ні, ні, про мене слава не дізналися, та, слава Богу. Але вони навіть не розуміли, да? Тобто, що треба... Мені просто цікаво, ні. І наводок ніяких не було, ну слава Богу. Ні. Ось, і вони питалися, що сам робив, в 2014-2015 році, як відносився до державного перевороту. І що ти їм казав? Ой, я казав, що, ой, ви знаєте, я взагалі людина в економіці працюю, я весь час маркетингу, мені оце близько. Да. Так, так. Вони в це щиро вірять, що це все робили якісь спеціально навчені люди, спеціально навчені революціонери з кольоровими цими революціями, знайомі з американських методичок, і вони це робили навмисно, тому вони знаходять підтвердження в наших словах. Я одразу вирішив, що тут треба все, що можна якось приховати і про що збрехати, треба це робити. Uh-huh. Не треба, ну, ми трошки тут перебільшуємо їх... вплив там цих спеціальних служб, бо мені здається, там працюють такі люди, які щиро вірять їхнім наративам, їхньої пропаганди. Тобто вони жертви власної пропаганди? Так. В мене був дуже цікавий майор ФСБ, це другий тип допитів, який він саме питав вже про уставини полонного і про те, що ми бачили, він питав мене про хімічну зброю, розробку ядерної зброї. Я йому намагався пояснити, що я солдат. Я маркетолог, що я взагалі до такої зброї, ну, він в це повірив, бо він мене питав, де я працюю, і зачепився за назву однієї з компаній, де я працював, вона мала колись ще й російське коріння. Але, і він мені спитав, з Донецька, ну, я російською скажу, він так сказав, що, ну, скажіть, ну, тяжело ж було, я в чому? Ну, на русском же, от у вас же там детский садик же, как-то вот дети там, я кажу, ні. І він мені таке щиро каже, ну, сейчас-то ви чого боїтесь, ну, скажите ж правду-то. Я кажу, ну, ні. Ви всі так говорите. Тобто, він думав, що я настільки заляканий цими жахливими нацистами російськомовний, що я навіть в російському полоні стидаюсь, боюся про це казати, що мене знайдуть і якось помстяться мені ці жахливі нацисти. І від людини, яка є майором такої служби, він там, не пам'ятаю вже посаду, в цьому Брянському управлінні ФСБ, і він такі речі мені питає, абсолютно, причому я дивлюся на нього. І тобто він реально в це вірить? Він реально в це вірить. І він, щиро мене так, ну не бійся, що ж ти боїшся? Ну так, звісно, ми нічого не боїмось, ми всього-навсього в російській тюрмі. Але це було настільки дивно. І потім ще ми побачили, це два допити, і потім ідентифікація, і знов два допити. І для мене допити закінчилися. І іноді брали людей на допити, коли обставини їх затримання були особливо цікаві. Наприклад, у нас був чоловік з Бучі. Його взяли в Бучі 16 березня, і наприкінці літа, вже коли вони навіть самі вирішили, що щось треба з Бучі вирішувати, вони, ми ж інколи нам давали дивитися їхнє телебачення, і вони дуже скользко про це казали, фейки і так далі, але вони розуміли, що якось їм треба все ж таки це обґрунтовувати. Його двічі брали на допит, спочатку для місцевого якогось слідчого, який там працює при СІЗО, а потім для приїхавших ФСБшників, про Бучу питали, що він щось бачив, так, що так, казали, так. Хто і як. Він сказав, що він після 16 березня взагалі не знає, що там відбувалося. Ну, звісно. Але це було. І потім ще одна була в них, мабуть, своє намагання відкрити якусь справу і якось прикласти відповідальність – це Маріуполь. І вони тягали людей, які були взяти в Маріуполі, щоб допитати їх. А у вас там були тих, хто в Маріуполі вже привезли? До нас потім привезли людей з 36-ї бригади, морпіхів, з Маріуполя. Азовців не було? Ні, азовців у нас не було. Були морпіхи, і вони, у нас був в камері один з їх офіцерів, їх розділили. Спочатку вони були разом, потім їх поділили, і в нас був один з них. І ось його брали, він розповідав, що йому намагалися якось щось пред'явити на тему, чи не націлював він по драмтеатру когось, чи не націлював він по роддому. Тобто вони, їхній наратив, що це фейк,
Але хтось щось націлив все ж таки. Українські вони... нацисти уничтожали город спеціально. Самі собі ну, стріляли, звісно. Само себе, всі так роблять. Ну а як же? А я ж обороняти місто, якщо ти собі під ноги фаб не збросиш або ракет. Воно ж так не працює по-іншому, 100%. Ну, тобто, по великому рахунку, слава тобі, Господи, у тебе так воно що сталося, бо вони до кінця так і не прошарили. Це, по-перше, хто ти, по-друге, ти з Донецька. Це впливало, як тобі здається? Спочатку на цікавість, ну, а потім вертухаєш, корпусні вони ж цього не знали, їм було вже, да, і спецназівці не знали, тому це знали тільки на допитах, вони певні нюанси там щось намагалися, але взагалі байдуже. Слухай, от скажи, будь ласка, тобто, грубо кажучи, мало того, що ти сказав, що от вони вірять в свою пропаганду, чи немає у тебе таке відчуття, бо дуже багато людей мені це говорять, які були в полоні, що... Вони взагалі не відстрілюють насправді вже давно ніяких тонкощів українського життя. Вони не розуміють. Абсолютно. Тобто абсолютно. Не розуміють. Вони абсолютно не розуміють. Вони живуть в своєму світі, в якомусь все ще якийсь Радянський Союз у них. І вони живуть, начебто, знаєш, у нас був такий дивний чувак, от це просто ілюстрація того. Він прийшов. При ньому, чим він був класний, він був начальник корпусу. Чим він був класний, він тримав всіх в долонях там спецпризначенців, вони не доколупились до нас. Але він такий був балагур і такий. І він прийшов перший раз, і ми чуємо новий голос, ну, підслуховуємо завжди, щоб знати, що відбувається. І ми чуємо новий голос. І він спочатку йшли камери з морпіхами, і він каже: «Так, ну що ви там? Воювали, наших много положили». Они такие: «Ну нет, мы вообще не стреляли». «Та шо вот это вот? Ля-ля-ля». Типа, вы хорошо воевали, знаю. «Ну ничего, мужики, потерпите, посидите немножко, а потом пойдем вместе на Польшу». Слухай, мені здається, я вже чув про цього ублюдка. Мені розказували, в мене там, ну, не буду казати хто, я зрозумів, про кого ти говориш. І він я чув про цю історію. Ми його дали йому клікуху «Завоєватель Польщі». І він завжди, воно таке: «Ну ми ж... Ми ж одно ціле». Він ж одним народом. Прийшов до нас на Різдво і каже: «Це православний». «Ну, поздравляю вас, мужики. Видите, как херово-то, когда брат пошел на брата. Вы думали, нас просто так возьмете? Ну ничего. Попразднуем тут, значит, с вами. І на Польщу підемо». Це Польща поверталася в нього як постійна історія. Це просто був якийсь капець. Причому він, ти знаєш, він на цьому був такий щирий, що, ну, нас хтось щось там зробив, ми чомусь на них пішли воювати. Угу. Таке враження в його світі, що все почалося 24 лютого, ракети українські впали на якийсь Воронеж, там, да, той самий, або Тулу вже. І ми пішли танковими колонами брати Москву. Ну що-то пішло не так. В нас щось не вийшло, да. І тому ось щось іде. Але нічого, це все тимчасово. Головний ворог у нас загальний, це там, і на Заході. І ми чомусь, він думає, що ми разом, що якби нам дали зброю, що ми не його пристрелили, а шукали поляки. Обов'язково, саме поляка причому. Чому не німці? Ну, я не знаю, чи може його поляки колись нахлобучили десь. Добре, ну... Не можу все одно тебе не спитати так обережно про умови утримання, давай так оптично скажемо. Тобто про те, про що важливо, можна говорити, давай так це скажемо. Це суворий режим тюрми. Серед нас був офіцер, який після того, як він послужив перший свій контракт, він пішов з армії, а потім працював в нашому департаменті виконання покарань. Він побачив все, і він нам на перший день сказав, що чуваки, ми попали на страгач. Тобто це були абсолютно умови з... використанням спецпризначенців, їх там всім це їх федеральне ісполнительне наказання, служба ісполнення наказання. Всім, да. Всім, да. І там в нього є свій спецназ, який охороняє саме з тюрми суворого режиму утримання, саме тюрми, не колонії, де легше. І це собаки завжди з тобою, це вони там тебе ставлять спеціальні пози при докладі, це обов'язково за тобою слідкують. Ну, кілька, ну там певну кількість разів на день. В кількох камерах були шмон. Відеокамери, шмони постійні. Що у вас там можна було шманати, я не можу зрозуміти. Ви ж полонені, господи, що у вас з собою було? Шукали. Хліб шукали, хтось якось відкладали хлопці хліб, і їм довелося за це віджиматися і просідати там, дай Боже, їм там за це зробили. І потім їх потім кілька днів поспіль до них приходили ще поза розкладом, перевіряли. Шмони постійні, а в них прям зачастило. Ось. Чого тільки не вигадували, да, з того. Потім це інколи були такі, що нас заставляли цілий день стояти.
Це дуже багато таких, скажімо, фізичних прав. Ну, ось таке достатньо суворе утримання саме як для злочинців. Нас одразу вдягнули в робу тюремну, форму нашу забрали, взуття забрали, дали все літнє, отак воно на нас і було. І взимку теж, зимнього нам нічого не видали. Це тому ми ненавидили прогулянки взимку, було, блін, холодно. Це холодніше, ніж в камері, да? Так. Ну, в камері теж холодно, бо наш корпус був 80-х років, там такі щілини спалися в вікнах. Ми як могли там ватою їх забивали, але воно там все з двома решітками, то ти не пролізеш до того вікна, щоб це законопатити якось. Тому достатньо таки, да. Ну, да. Ну, і, власне кажучи, от, це зараз ми перейдемо до питання, як в цій історії вижити. Це найцікавіше, бо пан Максим, мало того, що він маркетолог, він же ще у нас ще до війни чуть-чуть не отримав диплом саме психолога чи психотерапевта? Психолог-психоаналітик. А, от так. Чим відрізняється психоаналітик і Це одна зі шкіл психотерапії. Я думав, 100 баксів ми в час. Знаєш, жарт, чим відрізняється психолог від психоаналітика? $100 би на годину, це американський жарт. Це правильно? Ну, власне, ладно, менше з тим. Я до того, що... Ну, і от... Чим ви займалися, грубо кажучи, от цілий день, ну, наскільки це взагалі, тобто, понятне діло, ви говорити могли, тобто говорити вам хоча б дозволяли між собою? Здебільшого так, коли заїхала восени кавказька зміна, там весь час змінялися співробітники, бо саме через умови суворого режиму місцевих не вистачало. Тобто до них приїжджали з різних тюрем і спецпризначенці, там спецназу взагалі свого не було, бо це було звичайне СІЗО, там спецназу нема, і то вони приїжджали. І приїжджали в вертухаї, бо треба було додатковий штат, бо їм більше контролю там потрібно. Тому ось восени приїхали якісь кавказці і вертухаї, і спецпризначенці. І ось вони нам сказали, що між собою не можна розмовляти. Навіть день? Взагалі. Вообще, стоять і мовчать. Там справа в чому була? Там у них вони заставляли нас вивчати правила поведінки обвиняємих і подозріваємих. Хоча ми всі підписували протоколи, що ми свідки. І ось там перший пункт, з чого заборонено, там, ну, дословно так примерно, що вести переговори, запитаю, передавати предмети лицям, знаходящимся в інших камерах. А вони, ну, тобто це стосувалося, що не можна перемовити з іншою камерою, да. А вони це трактували так, що взагалі не можна вести перемовини. А якщо ми з тобою спілкуємося, то ми що? Вже ж перемовляємось, ну, да. Все. І вони нам дуже попили з цим крові, вони били в двері камери, ми спочатку не могли зрозуміти. А потім один з них сказав, що там, вам що не ясно, молчать, нельзя розмовляти. Ми такі, що робити? Тут, тобто, книг нема, журналів нема, телевізор раз на 10 діб, нічого нема. І ще й розмовляти не можна. Це ж і довго це тривало? Десь 2 тижні. Потім хтось їм ну, звісно, ми там щось розмовляли просто тихенько. Дуже тихенько, і хтось був на стрьомі постійно. Ну, логічно. Щоб, як тільки ми чули, що хтось підходить, ми всі замовкали і просто сиділи або стояли дуже тихо. Ось. А потім їм хтось сказав, що щось... Це не обов'язково. І ну, це не було формально, так? Ніхто не прийшов і не сказав, ну, розмовляйте. Просто нас впіймали за розмову, нічого не сказали, ми зрозуміли, що все це таке. Вас намагалися якось, ну, типу, ідеологічно перевербувати, може, чи щось таке? Проводили з вами інформаційно-психологічну роботу, там, типа, от, ну, крім цього, ну, в форматі, здебільшого в такому форматі. Розумієш, я взагалі, я казав своїм товаришам, що в мене особисте враження, що це табір по вихованню українських націоналістів. Це точно. Тобто ти, навіть люди, які, можливо, ну, цивільні, да, вони до того не... Ну, я прибираючи навіть початок війни, що це вже все зрозуміло. Або якби взяти людину нейтральну, наприклад, да, там, уявимо собі, що вона просто не попала. В ці умови, да. І не було війни, то вийти звідти можна тільки з ненавистю до них. Бо настільки це все безглузда, жорстокість, безглузде якісь все це ставлення, як сказав цей наш офіцер, це не моя цитата, це Андрій, да, правильно сформулював, що зараз тільки навмисно можна голод організувати. Тобто те, що, от, наприклад, так годують, це можна зробити тільки навмисно, да, в нашому сторіччі. Тим більше, ну давайте чесно, там в них врожаїв, їжі в них вистачає. Поганої, там, несмачної,
пофігу. Достатню кількість калорій забезпечити для них отак. Ну, в них там мільйони сидять, ще там скільки там тисяч полонених, нагодувати нормально. Не проблема. Але проблем. Спеціально давали ледь-ледь-ледь, не? Давали ледь-ледь, крали, ми, ну, я там про це в себе там писав, можливо, ти бачив, що на, вони знаходили будь-що, на чому можна вкрасти, і годування, якби ж командир, власник, там, хазяїн, да, як його звати, хазяїн ці тюрми вирішив, що нас треба нормально годувати, то це отак. Але це ставлення і це вимагання там, стояти цілий день. А спробуйте людині, якій 65 років, постояти цілий день. Ну, тобто 12 годин. Жах. Ні, а нас, чому ну, навіть більше 12 годин? Можна було сідати на 15 хвилин, коли сніданок, обід і вечеря. Все інший час тупо стоїш. Просто стоїш в камері да, і все. Так, да. І ось, гадайте, так? Сідаєш, да, б'ють, ну, само да, собою. Так, так, так. І як це дорослі людині, да, як всім іншим, ну, не буду там ну, не багато подробиць казати, але справді це виховання націоналістів. Тим більше, що тобі зранку кажуть, ми ж братські народи. А ой, потім, гімн Росії, так. Да. А, ну, на перевірці, так, так і кажуть, так, братський народ, що там, ці НАТО, це все. А потім оце все починається, і ти думаєш, я вибачаюся з такими братами, я краще з сиротою побуду. На що воно потрібно? Там, мені таке не потрібно зовсім. І ось саме таке навмисно організоване перебування, утримання, воно приводить до ненависті. Вони, я думаю, що хочуть зламати людей, і я впевнений, що хтось буде заляканий. Це безумовно, людям важко, і люди будуть виходити з думкою про те, що вони там бояться, ніколи не хочуть потрапити в полон. Я теж не хочу. Я не хочу сказати, що ой, там ні, я не хочу більше в полон. Це правда, щира, абсолютно. Але я не зляканий фактом того, що я залишаюсь в армії, да, але хтось буде. Але я думаю про те, що ті, хто молоді, да, там, наприклад, професійні військові. Я дуже слабо собі уявляю, як вони розуміють, що ну, росіяни, що ось вони беруть людину, яка все життя навчалася на військового, його там з ним щось таке зробили і додали такої ненависті, і що він буде по-вашому робити? Ви думаєте, він додому піде в огороді копирсатися? Він на війну піде і буде воювати і вбивати, але ще з більшою енергією, бажання, бажанням, бо є така ще річ, як помста, просто за те, що з тобою робили. З нами це робила російська держава, така сама держава, як і ці всі там військові. Ось для мене, коли там кажуть, там Путін поганий, ні, та є вся, є держава, яка там це працює, якій принаймні більшість не обирають. І ти ненавиш її всю, і ти не будеш рахувати там, хто що, це не той, що нас заставляв там стояти чи щось. Ага, там. Да, да. Да. А це не винен, та ніхрена. Вони всі однакові. Звісно, колективний Путін, да, я це називаю. Да, да. Да. Там, звісно, є персональна відповідальність за якісь злочини, а є загальна відповідальність про злочин цієї держави. Тому я повертаючись, да, що ці військові, професійні, молоді, сильні, які поновляться і підуть воювати, це будуть їх жахливіші вороги. Бо вони на своїй шкурі відчули, що це таке російська держава, яка так тебе тримає, яка щось там підписує. Ми дивилися ці кадри. Дивіться, Червоний Хрест прийшов. Тут у нас такий табір для військовополонених. І ми такі, що? Да? А у нас? Поднос, хліб можна брати. Можна брати хліб самому. Як? Що? Про що? Ну, це абсолютно потьомкінська деревня, як то в нас завжди роблять. А ми розуміємо, як це насправді відбувається. Тому такі люди вийдуть ворогами на все життя. Ті, хто будуть залякані, будуть ну, теж вороги, просто вони не будуть це так діяти. А люди, які професійні військові, вони не зламаються і будуть воювати. Ну, от були за твоїми враженнями, от там, з тими людьми, з якими ти сидів в камері і так далі, які, як ти кажеш, були от саме зламані. Такі ти бачив? Я такі бачив парочку людей. А ми їх намагалися підтримувати, але знаєш, ну просто людина зневірилися. Ну, все, що як зламаність, не те, що в мене принаймні такого не було, що людина лягла і там все нічого не робить, помирає. Хоча я знаю випадок, коли людина не померла, це було не в нашій камері, в іншій, де людина померла, просто відмовившись, ну знаєш, як людина відмовляється жити. Потроху-потроху став менше їсти, то-то-то. Доходяга. І не проснувся. Не прокинувся якось. І все. Тобто це вже рішення, да, його свідомості, що більше жити не хоче, не витримав умов. А в нас були хлопці, які, ну там парочка була, яка, ну знаєш,
щось погане все там. Ну, нас не обміняють, ми не вийдемо. Або там обміни були, була надія, що ось маю віддати, мають обміняти, не обміняють на якусь дату. Ну все, ми тут до кінця, ми тут кілька років пробудемо, всі про нас забудуть. Ми їх намагалися якось підняти їм настрій, сказати, що ну, не треба. Ну от ми, власне, підійшли вже до питання, от як виживати, в тому сенсі, от дуже важливо, я думаю, що наш ефір обов'язково подивляться люди, ну, які мені кожен день пишуть. Чесно слово, я твій ефір буду кидати купі родичів, які пишуть про. Ну, я, друзі, я зразу ще раз кажу, я не можу вам цьому допомогти. У нас є конкретний повноважний орган при ГУРМО, який займається цими історіями. От туди треба звертатися. Тому я. Які ти поради можеш дати ти людям, які, не дай Бог, опиняться? Тобто, як це треба поводити? Це спочатку тим, хто потрапить, і їх родичам як це сприймати? Оце дуже важливо. Я дуже всім раджу і тим, хто чекає, і тим, хто може потрапить в полон. Ну, це ж війна, ну, все буває. Ви повинні собі ставити цілі. Тобто ви одразу повинні зрозуміти, що ви в великому стресі, так? Так. Це називається відкрита травма. Ви в ситуації травми, і ви не знаєте, наскільки це воно затягнеться. Не треба себе налаштовувати, що воно дуже швидко закінчиться, бо ви можете не витримати цей швидкий біг, і потім, якщо вас не звільнили протягом там, того періоду, якого ви уявили, ви зламаєтесь, можливо. Тому ви себе маєте налаштувати, що це можливо, що це буде довго, але ви витримаєте. Бо насправді, якщо ви будете працювати самі з собою, якщо ви будете розуміти, що це все одно тимчасово, все закінчується. Та закінчується полон. Я про це знаю на власному досвіді. Закінчуються будь-які стресові ситуації, закінчуються очікування. Угу. І ви після того маєте залишитися тією людиною, з якою ви самі б хотіли себе бачити, саме себе бачити. Ви маєте вийти максимально приближеним до себе. Ви, ті, хто чекають, маєте чекати так, щоб людина, яка повернеться, у вас був ресурс її підтримати. Тому що повернуться ослаблені люди, да, фізично, да, морально ослаблені, тому що ну, це важко. І їх треба якось повернути, а енергія в нас звідкись не береться. Не все в їжі. Так? Поїсть, людина стане краще. Але емоційно його треба підтримати. Якщо ви будете виснажені дуже, то вам буде важко. Тому пам'ятаємо, що це все тимчасово. Пам'ятаємо, що в нас було щасливе минуле. Да, пам'ятаємо, що в нас там є точка опори наша, на яку ми опираємося, яка нам в житті дає сили. Ваші приємні спогади, родинні якісь речі, ваші інтереси, ваша робота, якщо ви її дуже любите, ваше спілкування з друзями. У всіх є цінні моменти, у всіх вони є, які приємні, які важливі. Є майбутнє після цього полону, ми не знаємо, коли це буде. Я завжди казав, для мене така формула, я не знаю, коли нас обміняють, але це станеться обов'язково. І кожен прожитий день – це ще не додатковий день в полоні, а це на один день вже менше до звільнення. І я дуже часто це повторював собі і хлопцям, що ми вже там 200 днів в полоні. Кажу, це вже на 200 днів менше. Це обов'язково закінчиться. І коли ви будете думати, що все пройшло, то значить ви цю відстань зменшуєте кожного дня. Повезло тим, хто був з тобою в камері. Я думаю, дуже повезло. Ні, ну правда, це дуже важливо, те, що ти говориш, це просто фантастика. Наскільки, я думаю, це підтримувало людей, які хотіли це слухати хоча б. І потім у вас в цьому майбутньому мають бути плани. Тобто вже планувати щось? Звісно, бо ти розумієш, що ти знаходишся в викривленому світі, в реальності, яка є такою дуже брехливою, несправедливою і такою, яка дуже травмуюча. Але ти розумієш, що ти будеш мати це майбутнє. Ти захочеш щось зробити з того, що ти любиш. Ти банально захочеш з'їсти те, що тобі цікаво. Що ти або любив, або хотів і не спробував. Ти захочеш побувати в країні, де ти раніше не був. Або в нашій країні поїхати, де багато красивих місць і там щось зробити. В когось ще живі, дай Боже, батьки. І хтось, наприклад, знає, що батьки не бачили Шацьких озер.
наприклад, Карпат, повезіть їх туди. Подумайте, як ви це будете робити, як ви захочете їх чимось пригостити, або якось їх розважити. В кого є діти? Подумайте, як ви будете допомагати своїм дітям чогось досягати в житті. Про що ви поговорите? Чим ви з ними поділитеся? Може, життя, знаєте, так, суєта постійна, да, і в нас не завжди вистачає часу або сил на те, щоб поспілкуватися з рідними. Подумайте, вони ж ваша опора і ваша... Це люди, заради яких ви багатьому чому живете. Що ви зробите для них цікаво? Що ви для себе зробите цікаво? Як ви будете планувати своє життя? Бо ти там дуже сильно розумієш, що життя дуже цінне, коли ти вільний, коли ти, тебе є можливості щось виправити. Ось планувати, що буде в майбутньому. Ті, хто чекають. Подумайте про те, що коли людина, яку ви чекаєте, повернеться з полону, з війни, неважливо, зараз дуже багато хто чекає своїх рідних. Про що ви будете з нею розмовляти? Що ви захочете розповісти? Про що ви хочете послухати? Що ви будете робити ввечері? Куди ви запропонуєте сходити разом? Бо я ось... Ось прості такі речі, які... дуже прості речі. Я, наприклад, зараз, скільки днів я в відпустці, четвертий день, да? І я вчора гуляв по Києву, я побачив, що щось змінилося. Да? Ну, я бачив, що десь техніка стоїть москальська, спалена. Якісь там нова кав'ярня, В'яренка відкрилася, да, і ще щось. І там я знав, що вона відкрилася. Ми спілкувалися з дружиною. Вже коли я повернувся, там я був в госпіталі, вона мені казала, там отут там ми ходили, там же того нема. А я зараз ходжу в там кав'ярню таку-то, бо там зараз мій улюблений сорт кави, і так далі, і так далі. Тобто речі, які ми з нею разом любили, да, там я кавоман, вона теж. І ми ходили, обирали, де краще все готує, який сорт. Тобто є речі, які вас поєднують. І подумайте, що ви будете обговорювати і куди ви поведете свого повернувшогося воїна або цивільного, який цивільну особу, дружину, можливо, яка в полоні, або дружина, яка воює, така теж буває, що жінки теж в полон потрапляють. Ви маєте повернути, допомогти повернути в нормальний світ, нормальне життя. Навіть коли вона у нас йде війна, але навіть зараз ви маєте жити життям і планувати, і мати сили для того, щоб сприйняти цю людину, яка повернеться, і розуміти, що у вас буде спільне майбутнє. І якщо у вас буде план, вам буде набагато легше адаптуватися, адаптувати, бо все одно певний час на це потрібен. Ще одне питання, скажи, будь ласка, от... Ну, окей, я не беру там найбільш кошмарні моменти, коли вас там змушували стояти і взагалі не говорити і так далі. Ну, коли все-таки можна було. От про що ви говорили в камері в основному? Тобто, про що були розмови? Як, ну, це дуже цікаво. Тобто, розкажи, будь ласка. В нас були два типу розваг такого формату, да? Ми розповідали, ну, перший такий тип, про свої якісь хобі, звички. У нас були люди, які... мисливці, рибалки, були люди, які займалися сільським господарством, всім було цікаво. У нас була всі, ну, не всі готували, всім було цікаво. Кулінарія. Так, хто що готує, хто що вміє, хто що любить і так далі, бо дуже хотілося і їсти, і про це можна вічно розмовляти. Другий тип розваг – це ми приказували книги, фільми. Тут здебільшого в нас я це робив, бо я багато чого встиг почитати. Uh-huh. Хоча, певно, мої товариші це теж робили. Просто в мене, ну, професія така, що я був не те, що змушений, а мав Маркетолог. Можливість дивитися і читати все мейнстрімне, і не тільки, щоб розуміти там контекст культурний, в якому ми живемо. Ось, і це теж допомагало, бо насправді відволікало від тієї реальності, в якої ми існуємо. І теж повертало нас до думки, що ось, ну, колись ми ж це все робили, хтось ходив на полювання, да, хтось ходив на рибалку. І це повернеться до нас знову. Це дуже важливо думати про те, що не стосується саме тюрми і полону. Угу. Там треба якось, знаєш, поєднувати ці дві такі протилежні речі. Треба розуміти, бути, знаєш, як кажуть, бути тут і зараз, як на сцені кажуть. Тобто ти маєш усвідомлювати, що відбувається, щоб, ну, по мінімуму звести якісь до тебе претензії і попитки, намагання до тебе придовбатися. Але як тільки в тебе з'являється можливість відволіктися, треба це робити. Треба розмовляти, треба спілкуватися, треба трошечки іноді поспівати. Це теж допомагає. Але співати те, що тобі подобається, а не пісні «Я русський».
Ні, ну просто, до речі, з приводу пісень не було претензій, там, що заткнулося? Ні, ми тихесенько знали, ми знали, що, були, що вони будуть, ми тихесенько це робили, вони не заставляли співати. У нас був сталий репертуар гімн, День Побєди, Катюша, ну інколи там щось нас вимагали, одна зміна хотіла, що захотіла, щоб ми вивчили пісню цю «Не воюйте з русскими». Это что за такое? Ой, там. Мир готов открыть пальбу, все устои рухнули. Стерлось временем табу, не воюйте с русскими. Я тобі кажу, там така пісня, наче, знаєш, із серії, що тисячі років Росія перемагала всіх, ну там Олександра Македонського перемогла. Ага, кстати, ну, да, ну, типу я того, забув. Знаєш, Римську імперію, хто? Звісно, русські, русські перемогли там, потім, ну, всіх, коротше, всіх перемогли, а Чингисхана, Атілу, гунів, всіх-всіх-всіх вони там перемогли, а тепер якось світ забув, і світ, якийсь світ невідомий, там вони пригадували там цих бюргерів, що там ви за півними кружками ви там сидите собі і забули, що не треба з нами воювати. Що Голлівуд, оцей Голлівуд показує, що з нами можна воювати. І ось хтось з ними хоче воювати, але зараз русські, як ми, значить, ні забудемо, ні простим. Отаке. Що вони не забудуть, ні простим? І такою ось приїхала зміна, вони відрукли з такими помилками, що це жах. Вони не знають так свою мову, це капець. Записали нам цю пісню і вивчайте. Ми її вивчили, ну це така просто бред. Приїхала нова зміна, і вони забули це завдання, питали, ви таку, знаєте цю пісню? Ми кажуть, ні, нам текст не давали. А ми цим було вже ліньки писати цей текст і все, і про це забулося. Ну, я не можу тебе не спитати наприкінці нашої розмови про те, ну, тобто, ясна справа, я вже зрозумів з твоїх слів, що ти збираєшся, ну, понятно, що ти в армії лишаєшся, це само собою. Я просто маю на увазі, після закінчення війни, після, я сподіваюся, нашої перемоги, чим ти плануєш зайнятися? Ти плануєш лишитися в армії, чи ти підеш назад в свій маркетинг, чи ти підеш в психотерапію, чи куди? Я хочу закінчити свою освіту, залишити маркетинг, можливо, пізніше, там, за 50 років. Мені хотілося якось допомагати людям, я знайшов для себе нішу, яку, мені здається, люди будуть дуже потребувати її після війни теж, тому я закінчу свою освіту, можливо, трошки ще пошукаю напрямок саме, бо зараз такі речі, як там неврози, вони настільки актуальні, як те, що буде у людей після війни, і їм буде потрібна і порада, і допомога. І я планую після війни закінчити освіту і круто працювати. Це дуже цікаво. Ну, по-перше, бажаю тобі успіху в усіх твоїх починаннях, чим би ти не займався, це очевидно. Я от, до речі, трошки повертаючись назад, ну, ти там казав, як про виживання, що в нас там пісні змушували робити. Я просто згадую все, що я читав, дивився там про німецькі концтабори, де й про радянські концтабори. Там же було найбільше бажання стерти ну, скажімо так, особистість повністю, щоб якраз людина в жодному разі не мала сподівання, що далі щось буде. Щоб її зламати, вона не мала ні на що вже сподіватися. От. Чи от у них, як тобі здається, чи вони це можуть робити отак ефективно, як це робили в німецьких концтаборах і в радянських, чи вже ні? Чи вони деградували навіть в цьому? Ні, вони дуже деградовані. У нас була така історія, що якось на коридорі просимо, дуже довго не було телевізора, більше 2 тижнів, просимо, чи можна отримати телевізор. А нам корпусник каже, а зачем воно? Ну там, подивитися новини, може дізнатися, що там на Батьківщині. А що ти в новостях? Ну то, там хлопець сказав, черговий, який просив, каже, про Україну новості. України більше нет. І потім, ви коли повернетесь, який паспорт будете отримати? Російський или польський? І ми зробили. Ну, а що нам новий паспорт? У нас буде український. Але на цьому все, і це була, знаєш, така імпровізація. Тобто вони не намагалися це робити, мені здається, ще через те, що вони, ну, там достатньо неефективні. Вони всі були, вони приїжджали, по моєму особистому враженню, як людина, яка працює топ-менеджером багато вже років, і всі робили те, що для однієї зміни було правилом, друга взагалі не знала. Тобто у них загального інструктажа не було. Як це може бути в такій системі? Хреновий з них тоталітарна держава, да, кажуть. З Перми приїхали одні там і кажуть, робить так. Потім приїхали інші, робить сяк. Які були найжорстокіші, до речі, з якої частини Росії?
Кавказці оці? Ні, ну кавказці були, ти знаєш, вони були агресивні. Вони були, знаєш, і агресивні, і такі систематично жорстокі. Про кавказців, до речі, розкажу таку історію. Значить, це не з нами було, це було з морпіхами. Їх, в них були саме охорона в Таганрозі, здається, чеченці. І якось чеченці взяли, знайомилися, взяли офіцерів, і один з чеченців каже: ну, ладно, ми русських ненавидим, ну, а ви-то чого? Охренеть підхід. Так, тобто, ну, ти розумієш відношення, да, там, в них між собою. І ми бачили, що кавказці відверто зневажають русських, тобто, там, місцевих, вони так, тобто, вони там породіються між собою, спілкуються своєю мовою, а русські ці кажуть, говоріть по-русски, нам непонятно, що прийшов, а ті там починають ржати між собою, да, і щось там знов на своєму, щоб ті не розуміли, навмисно це робилося. Тобто вони там в них такі речі. І, знаєш, просто спочатку був якийсь такий достатньо рязанський спецназ, от вони були такі, ну, тобто, ублюдочні. Коротше, от як не крути, от саме, от знаєш, коли починають говорити, так може там от якби русські не самі плохі. Ні, от вам ще один приклад. Саме русські завжди, от там, де от вони от саме от. Це прямо дякую тобі за хороший штришок, щоб ніхто не забував, що нет ніяких хороших русських, є просто ті русські, які зараз не при владі. Я би так сказав, а потім, якщо вони прийдуть до влади, будуть такими самими, тільки з іншим прізвищем на чолі. Це треба не забувати дуже багатьом людям, бо я дуже боюся, щоб не виник певний з часом стокгольмський синдром чи ще щось, щоб люди почали шукати, а ну не можуть же бути, що вони всі плохі. Можуть. Може, от вам приклад, про що говорить Максим. Дякую тобі дуже за дуже цікаву розмову. Ще раз величезно тобі дякую за твій чин, за те, що ти прийшов цю дорогу. Я сподіваюся, що твоя наступна служба буде точно в Україні. Я маю на увазі вже без цієї фіхні. А от якою ти вже сам, я думаю, будеш вирішувати, і там твоє начальство. Дякую тобі дуже, успіху тобі в усьому. І ще раз величезне дякую від нас всіх, тому що саме завдяки таким, як ти, ми можемо, в принципі, зараз все це аналізувати, а не сидіти поруч з тобою в камері. Дякую, Максим. Це був Максим Колєсніков, військовослужбовець. Дякую вам дуже за увагу. Побачимось, почуємось.